Сьогодні у Львові було багато галасу навколо місцевого управління ДАІ через кадрове питання. Активісти увірвалися до кабінету новопризначеного начальника і погрозами змусили того написати заяву про звільнення. Городяни розповіли, що підозрюють офіцера у хабарництві і просили його на посаду не призначати. Однак у Києві не послухали і зробили по-своєму. Більше сотні активістів прийшли до міського управління ДАІ вимагати відставки начальника. Раніше люди хотіли, аби Богдан Мицак сам відкликав свою кандидатуру. Коли ж міліціонер відмовився, по нього прийшли. Після того, як він так відреагував на те, що ми були проти його призначення в області, ми вимагаємо його звільнення. Це людина, яка прогнила в корупції, це людина, яка працювала 7 років над збагаченням своїх кишень. До кабінету чоловіка пікетувальники прийшли із шинами, які погрожували підпалити. Люди більше години змушували начальника міського ДАІ написати заяву на звільнення. У хід йшли погрози і прямі звинувачення в хабарництві, але Богдан Мицак відмовлявся йти у відставку. Заяву писати я не буду. Не будете? Не підемо! Не підемо! Не! Активісти навіть спробували купити звільнення головного даїшника міста, кидали у нього гривні, навіть долари. Зрештою, Богдан Мицак таки погодився написати рапорт на звільнення, але тільки після приїзду своїх колег. Колега, як офіцер, офіцеру порадить. Давайте на час службу розслідування. Добровільно, будь ласка, залиште цю посаду. Я напишу заяву. Заяву чоловіка про звільнення з ДАІ активісти не прийняли і змусили його написати ще один рапорт про вихід із лав міліції. Написав заяву, віддаю зараз керівнику міста. Заяву на звільнення. Так, прошу вас звільнити мене з органів внутрішніх справ за власне бажання. Начальник ДАІ міста Львова, підполковник міліції Мицак, 3.04.14. Після перемоги активісти пішли звільняти ще й прокурора області, але його не було на робочому місці, тож відставку довелося відкласти.